Всім чернігівцям моє вітання. Чернігів – це моє рідне місто, в якому я народилась і прожила 19 років свого життя. Я бачила, що багато хто гуманізував українські міста, але Чернігів серед них я не бачила. Єдине, що я знайшла перш ніж робити цей відос, це оцей малюнок. І це зовсім не відповідає моєму баченню Чернігова. Тому я вирішила сама взятись за це питання. Я дивлюсь на це завдання з точки зору дизайну персонажів. Тому давайте розбиратись, що ми маємо. Чернігів – це невеличке місто на півночі України, якраз на двох кордонах – Московії і Білорусі. Трошки йому не пощастило. Чернігів – місто легенд, місто церков, одне з найстаріших міст України. Зелене місто, навколо ліси і поля, і річка Десна. Місто славиться своїми пам'ятками часів Київської Русі і Чернігівського князівства, а з недавнього часу це ще й місто-герой України. Я безмежно люблю Чернігів і, певно, тепер ще не скоро зможу гуляти його лісами. Всі гуманізації, які я бачила, були молодими людьми, і мені не дуже зрозуміло чому. Чернігів – це дуже старе місто, і я просто не вбачаю в ньому юнака. Місто легенд, що дуже хочеться використати. В мене є асоціації з чимось містичним, можливо, язичницьким, і першим чином мені до думки спали Антонієві печери і легенда про їх привида-ченця. Хотілося це якось залучити до дизайну, і на перших ескізах Примара був другорядним персонажем, котрий стояв за спиною у Чернігова. Але коли я почала думати про фон і цілісність ілюстрації, мені довелось відкинути цю ідею, так як вона не читалась. Залишати ілюстрацію без фону мені не хотілося, а вночі, як на мене, зовсім не читалась ідея того, що це саме Чернігів. А от коли на фоні найвідоміші церкви Чернігова, мені здалося це дуже доречним. Але тоді які привиди вдень, та й він би зовсім не читався по тону. Були думки замість привида використовувати орла, оскільки він є гербом Чернігова, але ця ідея була відкинута доволі швидко, бо, на мою думку, були інші, набагато цікавіші. Також всім відомий пес-патрон, це пес з-під Чернігова, і можна було б якось його теж задіяти, але ця ідея теж канула у небуття. Крім того, я звертала увагу на національний одяг саме Чернігівщини. Я шукала щодо цього інформацію, але, чесно кажучи, її було доволі важкувато знайти, тому я можу помилятись, але кажуть, що для цього краю характерні білі вишивки, геометричний або рослинний орнамент, який вишивався білими нитками, із украпленням червоного і чорного. Вишивка – то є код краю, в ній зашифровано генетичний код певного регіону. І, звісно, що дуже хочеться ці візерунки якось використати у дизайні. Також я використовувала деякі язичницькі символи, зокрема на мечі і також, можливо, на книзі. Я пишу сценарій, коли малюнок ще не закінчений, тому не знаю, де воно буде, але десь так і буде. Як я й сказала, не вбачаю я Чернігів у образі юнака. Для мене це такий дідусь, мудрий, старенький, але сильний і фізичною духом, який пов'язаний з чимось містичним, можливо, язичницьким, можливо, він дружить з тим привидом ченця, хто його зна. Я бачу в дизайні багато геометрії, дизайн хочу будувати на прямокутниках, і мій реф-лист виглядав наступним чином. Спочатку в мене в голові було два варіанти. Або це такий класичний образ мудреця, старенького, дуже мудрого, розумного, або це образ людини войовничої, сильної, з якимось таким примісом козацтва, але також вже не молодої. Я трохи поскетчила, і другий варіант мені сподобався більше. Я почала шукати додаткові референси, наприклад, я хотіла додати на меча якихось язичницьких символів, як я й сказала, а також на фон якихось чернігівських церков або ті ж Антонієві печери, тому я потребувала додаткові фото. Я трошки намішала усього підряд, бо тут козачий одяг, язичницька символіка, чернігівська вишиванка, але воно все доволі гармонічно поєднується і ще раз підкреслює переплетіння історії, яка творилась на цих землях. В якийсь момент я ще надихнулась образом Санти з мультфільму «Вартові легенд». Не знала, що в нього така назва українською, ледь знайшла. Мені здалося, що вайб цього персонажу трохи схожий на те, як я бачу Чернігів. У нього в руках є книга, я хотіла, щоб книга світилась, щоб вона була магічною, бо, як я й сказала, це місто в мене асоціюється з чимось язичницько-містичним.
У Чернігова також є логотип, це логотип у вигляді клубка, що символізує переплетіння подій минулого, між нитками якого проступають храм, меч, річка Десна і той самий Ченець-привид. Тож були думки додати над книгою ці символи з логотипу, які літають зверху і світяться. Або маленькі містичні образи з чернігівських легенд, того ж ченця, Ілью Муромця, верхи на коні, орла з гербу тощо. Але потім я від цього відмовилась, бо було вже якось забагато деталей і малюнок починав дробитися. Тому залишила тільки блакитне світло. Але я спробувала використати логотип Чернігова на поясі. Там є така, бляшка золота. Вона якраз кругла, як і лого, тому я вирішила спробувати їх поєднати. Хоча були також думки помістити туди якийсь язичницький символ. До речі, в мене завжди були проблеми з тим, як закінчувати повноцінні роботи, як довести їх до фіналу. Я часто кидаю все на півдорозі, і от нарешті я знайшла вихід з цієї ситуації. І вирішила, звісно, що ним з вами поділитися. Зрозуміло, що все це залежить від причин, чому ви не закінчуєте роботу. Мені було то важко, коли робота об'ємна, я від неї дуже втомлювалась і не хотіла вже нічого робити. От просто як подумаю, що там ще стільки роботи, навіть починати не хочеться. І здебільшого я працювала за оцим, класичним правилом від загального до деталей. Але зараз зрозуміла, що для мене воно не працює. І коли я почала працювати від деталей до загального, то діло пішло набагато веселіше, бо мозок це сприймав не як «тобі треба закінчити повноцінку», а як «тобі треба просто намалювати чоботи». Це просто чоботи, це легко, і там хвилин 10 і буде готово. Я прям буквально взяла листочок, олівчик і виписала собі поступово, що я буду робити. Що от спочатку я маю намалювати чоботи, потім вуса, потім сорочку і так далі. Розбила малюнок на окремі маленькі елементи. І на моє здивування це дуже добре спрацювало. Важкувато було з обличчям, з тим, щоб впіймати потрібний вік, бо в мене доволі мало досвіду в малюванні літніх людей, і він виходив то за молодий, то за старий. Я постійно то прибирала, то малювала йому зморшки, намагаючись знайти оцей от баланс. На жаль, я була трохи неуважна і випадково взяла замале полотно. Через що деталізація пішла трошки не по плану, і все таке трохи піксельне. Але коли я це помітила, було вже запізно щось виправляти. А ще в моїх думках він був набагато більш стилізований, але під час рендеру вийшов якийсь недореалізм, який мені не дуже властивий. Також для деталізації я використовувала фототекстури, це можна помітити на цьому етапі. Взагалі я люблю зберігати етапи, щоб час від часу гортати і дивитись, стає краще чи гірше. Бо буває таке, що гірше, і іноді краще повернутися на крок назад. І ось що в мене таки вийшло. Я дуже задоволена результатом. Давайте, якщо назбираємо тут 1000 лайків, то зроблю другу частину, де будемо малювати якесь інше місто, можливо, навіть в якомусь більш інтерактивному форматі, коли ви будете приймати певні рішення стосовно малюнку і дизайну персонажа. Для цього, звісно, потрібно бути підписаним на інсту і слідкувати за історіями, щоб не пропустити той двіж. І звісно, що пишіть в коментарях, яке місто обрати наступним.